Зовні це звичайний магазин, але вартість товарів вказана не в гривнях, а у балах. Щомісяця біженцям їх нараховують після заповнення анкети. Дорослим по 300 балів, дітям по 200 і ще 100 додатково вразливим категоріям – інвалідам чи багатодітнім. Катерина, переселенка з Херсона, тут вперше. Жінці скоро народжувати дитину, тож передусім цікавлять речі для немовлят. Ми херсонці, а народиться одеситка. Катерині, точніше всій її родині – волонтери нарахували 1000 балів, і жінка відправляється за покупками. В неї в сім'ї тут знаходиться 3 дорослі людини, тому 900 балів, і плюс додаткових 100 балів на її особливий стан. А стан у неї особливий – це вагітність. Тут серед гуманітарки і продукти харчування, і засоби гігієни, побутова хімія, корми для тварин, новий одяг, постільна білизна. По завершенню, так би мовити, шопінгу, Катерина каже, здивована різноманіттям товарів. Дуже приємно вражає, що порівнюючи з цінами в магазинах, тут на певну кількість балів можна багато всього набрати. Ціни тут і справді занижені десь на 20%, розповідають організатори проєкту. Ідею вони запозичили в іноземних колег, в яких такі крамниці називають центрами гідності. Гідність в тому, що тут немає натовпів за сформованими вже наборами допомоги. І вони не ходять сюди як попрошайки, да? Як по-англійськи це бегер. Таке дуже мені скортить цього слова. Вони не бегери, вони не попрошайки. Вони приходять і отримують саме допомогу з гідністю, не стоячи в чергах і беручи те, що їм потрібно. Саме можливість робити самостійний вибір і приваблює найбільше, ділиться думками Марина, переселенка з окупованої нині Асканії Нової. От Масарович, ось те, що як будто тобі дали карточку і кажуть, іди вибери все, що тобі потрібно. Ну ось так ходимо, обираємо, як в супермаркеті, можна сказати. В найближчих планах волонтерів відкрити тут також соціальне кафе, перукарню, сервіс спрання та ремонту одягу. Всі ці послуги будуть надаватися за окремі бали, а працювати там будуть також вимушені переселенці. І може, якогось не вистачає ті грошей на ту ж перукарню, щоб можна було там зробити той же манікюр, або пофарбувати волосся, або просто підстригтись. І я думаю, що у нас буде стояти черга. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.